Доброго дня, вельмишановні народні депутати. Прошу займати свої робочі місця. Ми можемо розпочинати перше засідання Верховної Ради пленарне в цьому році. Тому просив би всіх керівників фракцій запросити депутатів до зали Верховної Ради для того, щоб ми розпочали нашу спільну роботу. Прошу, шановні народні депутати, займати свої місця. Керівників фракцій я прошу запросити депутатів до зали Верховної Ради України. Вельмишановні народні депутати, я прошу займати свої робочі місця. Вельмишановні народні депутати, прошу займати свої місця і сконцентруватись на роботі. Керівники фракцій, запросіть своїх депутатів, будь ласка. Шановні народні депутати, перед тим, як ми розпочнемо нашу роботу, маємо зареєструватись. Я прошу увімкнути систему Ради для реєстрації народних депутатів у залі. Прошу, шановні колеги. ...347 народних депутатів у залі. Шановні колеги, перед тим, як розпочати нашу роботу, я хотів би привітати наших колег по традиції з днем народження. І так, увага! Сьогодні відзначає день народження народний депутат України Максим Юрійович Бурбак. Давайте його привітаємо. А також Дмитро Євгенович Добродомов. Давайте привітаємо з днем народження. Шановні народні депутати, шановні колеги, побажаємо іменинникам всіх гараздів. Закінчились свята, і ми розпочинаємо з вами роботу Всеукраїнського парламенту. Вчора відбулось засідання Погоджувальної ради, де ми розглянули важливі питання і сформували розклад на цей сесійний тиждень. Ті питання, які будуть розглядатись в залі, є надзвичайно важливими.
і зрозуміла, що нам потрібно системно організувати роботу парламенту, як на цій сесії, так і на наступній, для того, щоб приймати якісні рішення, а не просто кількість законів. А кожен закон має врегульовувати ту чи іншу сферу життя, зрозуміло, доступно для кожної людини. Я би хотів сьогодні звернути нашу увагу спільну і всього світу на трагедію, я би сказав, яка сьогодні відбувається з нашою колегою Надією Савченко. Сьогодні 32-й день, шановні колеги, 32-й день наша колега голодує. В ім'я справедливості, в ім'я України. І наша позиція, наш обов'язок – зробити все для того, щоб наша колега була звільнена. І сьогодні ми будемо розглядати чергове звернення до світових європейських лідерів з тим, щоб надали нам підтримку на цьому непростому шляху. Я переконаний, що всі політичні в'язні, які знаходяться поза межами нашої держави, всі в'язні, які сьогодні незаконно утримуються, мають бути звільнені. І це позиція кожного народного депутата, це позиція кожного українця. Тому від нас це питання вимагає єдності і принциповості, яку ми маємо демонструвати. Ви знаєте, що президентом України вживаються заходи для того, щоб звільнити Надію Савченко і наших полонених. І ми маємо певний прогрес в цьому питанні, але ще маємо дуже багато проблем, навколо яких маємо об'єднатися для того, щоб їх звільнити. Тому я хочу нам побажати успішної роботи. Ми працюємо без канікул. Я переконаний в тому, що ми приймемо всі рішення, які необхідні щодо Надії Савченко. І будемо працювати стільки, скільки потрібно. Я хочу наголосити про те, що закінчення цієї сесії відбудеться в перший день початку наступної сесії Верховної Ради України. Перед тим, шановні колеги, я зроблю декілька оголошень, а далі ми, відповідно до регламенту, перейдемо до виступів від фракцій і груп. Відповідно до статті 60 регламенту Верховної Ради України, повідомляю про створення Верховної Ради України 8-го скликання міжфракційного депутатського об'єднання за національне патріотичне виховання. Головою об'єднання обрано Артюшенка Ігоря Андрійовича. Наступне оголошення. Відповідно до регламенту Верховної Ради України 8-го скликання міжфракційного депутатського об'єднання «Забезпечення прав дитини». Керівником цього об'єднання обрано Фельдмана Олександра Борисовича. Шановні колеги, відповідно до 25 статті регламенту Верховної Ради України у нас є 30 хвилин на виступи від фракцій і груп. Я просив би народних депутатів, керівників фракцій і груп записатись на виступ. Записуйтесь, будь ласка, на виступ від фракцій і груп. Будь ласка, народний депутат Кишкар Павло Миколайович, «Самопоміч», прошу. Прошу, шановні колеги. Вітаю, шановних колег. Розпочинаємо важкий і насичений робочий тиждень. Я хочу поділитися такою короткою своєю сентенцією щодо колишніх зустрічей з паном Гудзяком, який говорив про світоглядну таку позицію українського народу. І наш світогляд базувався на Борисоглібській ідеології. Борисоглібській ідеології умиротворення. А на сьогоднішній день в нашій державі дві основні проблеми не є миротворчими. Вони є війна і корупція. І подолати ці дві речі ми можемо тільки тоді, коли будемо чітко усвідомлювати, що ми повинні робити сьогодні, завтра і через рік. Наші плани виражені на сьогоднішній день в державному бюджеті України. І фракція політичної партії «Об'єднання "Самопоміч" наполягає на тому, щоб силові структури відчиталися перед нами як законними представниками українського народу, що вони планують робити з тими коштами,
які закладені в цьому державному бюджеті. Ми вимагаємо, щоб на День уряду міністр оборони, представники інших силових структур чітко нам визначили постатейно, куди ці гроші будуть витрачені, який план мають ці силові структури для досягнення перемоги. А потім ми згадаємо обов'язково про нашу миролюбність, про те, що ми мусимо робити з іншими галузями, що ми плануємо робити в культурній царині, що ми плануємо робити з нашим парламентом, коли перевага дешевих путівок на лижі і холодного чаю, холодної кави превалює над бажаннями рятувати державу. Я наполягаю на тому, щоб ми займалися державними справами. Дякую за увагу. Будь ласка, економічний розвиток, Антон Яценко. Кіпаренко, передайте слово, будь ласка, депутату. Народний депутат Кіпаренко, будь ласка, з трибуни. Доброго ранку, шановні колеги. Вітаю всіх з минулими святами. Ви знаєте, останній раз в цій залі ми збирались, коли розглядали бюджет. На жаль, не всі змогли з цього приводу виступити. Безумовно, бюджет був потрібен. Був потрібен. Я не збираюсь зараз проголошувати і критикувати, як він приймався. Не в цьому питання. Він був потрібен, і це безумовно. Сьогодні в парламенті існує коаліція. І це теж абсолютно правильно, вона має бути, і вона має працювати. Ми маємо усвідомлювати, що коаліція на себе взяла політичну відповідальність за країну, але кожен з депутатів, який знаходиться в цій залі, також несе відповідальність перед Україною не в залежності, входить він до складу в коаліцію чи ні. Я не буду розповідати, які є претензії до бюджету, але хотів би звернути увагу, що дійсно в країні потрібні реформи. На жаль, цей бюджет має лише тільки натяки в деяких випадках на реформи. Дуже непогана ідея вивести заробітну плату із тіні. Гарна ідея, правильно. Отут я бачу якийсь напрямок до реформи. Але мені цікаво, хто це рахував. Давайте все ж таки будемо прагматиками. В будь-якому випадку людина або підприємство рахує, чи замотивована вона, чи не замотивована. Якщо я беру, роблю простий розрахунок, людина так чи інакше несе фінансове навантаження. При заробітній платі мінімальні 1200 гривень, у неї раніше було фінансове навантаження 699 гривень. Це разом з усіма податками. Для того, щоб сьогодні людині підняли заробітну плату, ну, скажімо, на 4800, як цього вимагає, фінансове навантаження буде 1700. Все ж таки, сама ідея гарна, але треба було порахувати таким чином, щоб воно запрацювало. А це має бути фінансова мотивація. Далі, тобто, мають бути інші вимоги і інші фінансові розрахунки. Сама ідея непогана. Хочу привести такий приклад. Тобто, я кажу, треба бюджет, але треба було його нормально дивитись. Є питання до електронного декларування. Ми кажемо про енергетичну незалежність нашої країни. Шановні, про яке вугілля з ЮАР ми балакаємо? Якщо сьогодні на Україні шахта Південно-Донбаська, яка може на рік видобувати 1,5 мільйона вугілля, не має юридичної адреси, ця шахта знаходиться на території підконтрольної Україні. Вона не має юридичної адреси, в зв'язку з чим не може заключити договір. 10 хвилин? 10 секунд, дайте завершити. Я можу зачитати ще 5 шахт, які можуть видобувати по 4 мільйона тонн вугілля, які не можуть, які знаходяться на звільненій території України, які не можуть постачати вугілля в зв'язку з тим. Дякую. Будь ласка, Народний фронт, Висоцький Сергій Віталійович. Тому. Народний фронт.
Пашинському слово, будь ласка. Пашинський Сергій Володимирович, будь ласка. Шановні колеги, шановні головуючі, шановні глядачі, хотів би поздоровити світлим святом всіх Різдва Христова, яке символізує перемогу світла і добра у всьому світі. Але, на жаль, ми можемо констатувати, що під час різдвяних свят терористи та російські війська на території Донбасу відкинули фактично всі домовленості про перемир'я, і ситуація за останній тиждень значно погіршилась. Вперше ми можемо констатувати про те, що угрупування Збройних сил Російської Федерації та терористів перевищує по чисельності угрупування Збройних сил України. І, на жаль, з цим викликом нам прийдеться всім рахуватися. На цьому тижні президент України буде вносити надзвичайно важливі законопроекти про мобілізацію, надзвичайно важливі законопроекти по Нацгвардії. Я просто звертаюсь до всього депутатського корпусу, що ми невідкладно повинні їх розглянути, прийняти та отримати інструмент для захисту нашої держави. Хочу ще відмітити і подякувати всім в цьому залі, що в передноворічну ніч ми прийняли важке, але відповідальне рішення і прийняли бюджет оборони нашої держави. Кабінет міністрів України вперше в історії вніс бюджет, який фактично в повному обсязі задовольняє всі вимоги Збройних сил України та інших правоохоронних органів. І це дуже відповідальна річ, яку ми взяли на себе. Не дивлячись на фінансовий колапс, не дивлячись на втрату території, не дивлячись на втрату 20% економічного потенціалу, ми виділили кошти, і ми зобов'язані з вами, отримавши цей інструмент в руки, створити реальну боєздатну армію, створити реальну, ефективну систему нашої колективної безпеки і відповідати на всі ті виклики, які перед нами стоять. У мене є глибоке переконання, що ми переможемо, але перемога ця нам дасть тільки в тому випадку, коли ми як держава, як нація будемо єдині в розумінні небезпеки інтервенції і єдині розумінні пріоритетів нашої держави. Ще хочу відмітити про те, що в законах про мобілізацію, які будуть прийняті, які так турбують суспільство, наша фракція буде ініціювати, що всі, без виключення, в тому числі народні депутати, не повинні мати броні від мобілізації. Дайте, будь ласка, 10 секунд завершити. Повинні також своїм народом захищати зброю в руках свою державу. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Наступний Тимошенко Юлія Володимирівна, «Батьківщина». Христос народився. Я хочу привітати всю країну, всіх наших колег світлим святом. І хочу, щоб ми в ці дні пам'ятали про наших героїв, які захищають нашу країну на фронтах, які віддають своє життя, здоров'я за те, щоб ми мали можливість жити в мирі, розбудовувати нашу країну і перемагати в цій важкій війні, яку нам нав'язали. Я переконана, що Верховна Рада, так як ми і пропонували, мусить долучитися на базі спеціальної комісії парламентської, перевірити, в яких умовах держава зобов'язує воювати наших героїв на українських фронтах. Я вірю в перемогу і вірю, що все буде добре. Тому що на нашому боці сила, правда, а значить Господь. Але в той же час за ґратами в Російській Федерації перебувають так само
наші бійці, наші герої, які захищали Україну, в тому числі наша Надія Савченко, яка є народним депутатом, членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Вона сьогодні голодує 32-й день. Голодує за Україну, не за себе. Голодує для того, щоб привернути увагу світу до знищення сьогодні стабільності в Україні, вбивства мирних людей, практично ведення війни проти нас. Вона звертає увагу всього світу, практично жертовно віддаючи своє здоров'я і життя. Я можу вам сказати, що на 32-й день голодування у людини починаються системні розлади здоров'я, і вона вже, організм людини вже не витримує цього. Вона знаходиться на межі життя. І тому я сьогодні хотіла би, щоб ми, можливо, вже вкотре прийняли звернення, по-перше, до Парламентської асамблеї Ради Європи, яка має всі інструменти впливу на режим Путіна. По-друге, щоб ми звернулися окремим документом до лідерів тієї групи нормандської, нормандського формату, яка зараз взяла на себе відповідальність за ведення переговорів по встановленню миру в Україні. Я прошу, коли сьогодні будуть поставлені на порядок денний ці питання, обов'язково проголосувати. Але сьогодні ми також не можемо не говорити про те, що бюджет України, який прийнятий наприкінці року, отриманий вже всіми місцевими радами. І вони зараз знаходяться в шоковому стані. Я хотіла би, щоб Верховна Рада, і в першу чергу це буде робити партія «Батьківщина», побудувала правильну комунікацію з головами сільських, селищних, міських рад, щоб ми дали їм можливість внести свої пропозиції до закону про бюджет. Дайте 10 секунд закінчити. І до закону і до бюджетного кодексу. Дорогі мої, ми не можемо залишити сьогодні органи місцевого самоврядування практично без грошей. Дякую. Ще 10 секунд дайте, будь ласка. І тому я закликаю зараз всі профільні комітети привернути на це увагу. Місцеві бюджети не можуть без вашої допомоги бути затверджені. Я думаю, що це наш обов'язок. І ми з ним впораємо. Дякую. Будь ласка, Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, щиро вітаю з 2015 роком, з Різдвом Христовим, дай вам Бог здоров'я, благополуччя вашим сім'ям. І я сподіваюся, що в новому 2015 році, зокрема влада, Верховна Рада, Президент, уряд нарешті втілять споконвічну мрію українського народу мати достойну владу. Я сподіваюся, що нарешті ми доживемо до того часу, коли в парламенті не буде злодіїв, коли в парламенті не буде посібників недобитих банди Януковича. Я сподіваюся, що нарешті парламент буде приймати ті закони, які дозволятимуть і захищатимуть, хто там кричить. Дайте йому корвалолу, розкричався із злодійського блоку там один. Що парламент нарешті буде приймати закони, які чекають люди, а не олігархи. Один із таких законів, який чекає все українське суспільство, це зміни до Конституції в частині скасування депутатської недоторканності. Люди добрі, шановні громадяни, отут багато в парламенті сидить достойних людей. Але частина з них прийшла сюди, заплативши великі гроші. Ви думаєте, вони дурні платять гроші? Ні, не дурні. Вони платять гроші, бо вони йдуть сюди до парламенту з однією метою. Один за недоторканністю, інший, щоб лобіювати власні інтереси. Треба прикрити це корито, треба ліквідувати цю кормушку, ліквідувати депутатську недоторканність. І тому фракція Радикальної партії звертається до колег по коаліції, до всіх депутатів Верховної Ради. На цьому тижні останній пленарний тиждень нинішньої поточної сесії. Якщо ми хочемо в цьому році ліквідувати депутатську недоторканність, ми маємо це рішення проголосувати на цьому тижні у першому читанні. Я прошу голову Верховної Ради, прошу колег депутатів підтримати нас і проголосувати це рішення. Бо перед виборами всі йдуть, обіцяють зняти недоторканність. Так, Руслан, чи не так? Обіцяв депутатам, виборцям перед виборами зняти. Голосуйте,
Не тримайте за ту недоторканність, як воша за кожуха. Вас люди для чого сюди послали? Для того, щоб ви їх захищали, а не себе і не власний бізнес. І тому ми вважаємо, що це ключове питання. Це питання не недоторканності, це питання кастовості в українському суспільстві. Досить каст і досить особливих людей, які прикривають свої ганебні справи депутатською недоторканністю. Ну і важливе питання, про яке казав колега Пашинський, ситуація на фронті. На превеликий жаль, в останній час вона різко загострилась, і це показує всю брехню Кремля, який розказує про те, що він хоче миру, а сьогодні вони вбивають наших українських громадян, мирних людей, військовослужбовців. І тому парламент не має права розходитися на жодні канікули, поки в країні триває війна. Ми маємо захистити нашу рідну країну. Слава Україні! Група «Воля народу», Литвин Володимир Михайлович. Шановний Голово, шановні колеги, сьогодні на Верховній Раді України лежить особлива відповідальність за те, щоб нам ніколи не довелося говорити про Україну в минулому часі, оскільки загрози і виклики, які постають перед Україною, надзвичайно великі. Верховна Рада України вже традиційно здійснює історичний подвиг з прийняттям державного бюджету. Навіть виникла теорія про взаємозалік порушеннями при прийнятті бюджету. Але за таких обставин головне і ключове питання не в тому, як приймали бюджет, а питання в тому, що приймали і що прийняли. Зараз ми маємо унікальне явище з прийняттям бюджету на 2015 рік. 233 народних депутатів делегували уряду право намалювати бюджет і відповідні закони до нього. Під себе, звісно. Не під людей, не під країну. Депутатська група «Воля народу» з цього приводу заявляє категоричний протест. Так далі працювати не можна. Люди фактично розчавлені, без будь-яких пояснень, як вижити персонально конкретній людині – вчителю, лікарю, пенсіонеру. Правда, зараз уряд береться за те, щоб провести роз'яснювальну роботу. Члени нашої групи, я переконаний, всі депутати-мажоритарники – будуть раді допомогти міністрам організувати зустрічі з людьми, щоб вони розказали конкретно, що зробили і як далі буде розвиватися країна. Особливо в чорнобильських регіонах. Нинішня влада, як і попередня, думає, що вона визначає час. Це велика ілюзія. Вона просто живе в цьому часі. Нав'язувані моделі державної організації державного життя нагадують не демократію, а швидше нагадують глистократію. З людей намагаються, як глисти, висмоктати останні соки. Такі реформи неприпустимі. Якщо буде надалі демонструватися така нечутливість до людських проблем, на Україну буде чекати біда. Ми проти того, щоб критикою місити повітря. Ми за спільну роботу і за спільний результат для людей і для країни. Але за однієї умови, шановні колеги, для цього потрібно зупинити цькування депутатів у Верховній Раді, зупинити поділ Верховної Ради України на правих і на правих. Не знаємо, що буде завтра, у тому числі за голосування за цей ганебний бюджет. Не можна ж далі так рухатись, коли 300 депутатів виділили собі 180 посад у парламентських комітетах. В деяких комітетах нікому працювати, по одному, по два рядових депутати. Всі пишуть лише резолюції, працювати нікому. Група «Воля народу» закликає до серйозного діалогу. Дайте 10 секунд завершити. Все завершили. Дякую. Будь ласка, народний депутат Бойко Юрій Анатолійович, «Опозиційний блок». Підготуватись Стаменко, «Блок Петра Порошенка». Шановний пане Голово, шановні народні депутати, з самого початку бюджетного процесу 2015 року
політична партія «Опозиційний блок» займала чітку і послідовну позицію стосовно проєкту бюджету, який, на нашу думку, був написаний під копірку з програми Міжнародного валютного фонду. І ми сказали одразу, що прийняття цього бюджету – це трагічна помилка, яка приведе до суттєвого погіршення життя всіх людей. Насправді ситуація надзвичайно серйозна в тому, що сказали вже вчора з правлячої коаліції. Ми стали чути голоси про те, що бюджет антисоціальний і бюджет прийнятий з численними порушеннями регламенту і законодавства. Але головне навіть не це. Головне те, що чекає місцеві бюджети найближчим часом. У нас дуже багато інформації з міст про те, яким чином приймаються сьогодні місцеві бюджети, і яким чином люди навіть не знають, і мери міст, як їх приймати. Якщо це називається етапом децентралізації, то ми категорично проти цього, тому що вся відповідальність за соціальні виплати сьогодні покладається на місцеві бюджети, а джерел наповнення, надійних джерел наповнення цих бюджетів сьогодні, згідно кошторису і нових положень, вже немає. Тому бюджет обов'язково буде переглянутий, тому що країна з цим кошторисом просто не виживе. Друге питання, яке я хочу підняти, це ситуація в Донбасі. Згідно всіх соціологічних опитувань, переважна більшість громадян нашої країни виступає за те, щоб Донбас зберігся в составі України. Ці громадяни – це наші виборці, виборці цього парламенту. Тому парламент повинен відповісти на цей заклик, і парламент повинен створити таку законодавчу базу, яка і тактично, і стратегічно поверне частину Донбаса до складу України. Тому наша партія пропонує і ініціює створення окремого комітету по Донбасу, який в парламенті буде займатися напрацюванням законів і представленням його в сесійній раді для їх затвердження, щоб повернути частину Донбасу до складу України на законодавчому рівні. Прошу парламент підтримати нашу ініціативу. Дякую за увагу. Будь ласка, Томенко Микола Володимирович, «Блок Петра Порошенка». Христос народився, славімо Його. Друзі, я радію, що і народні депутати, і уряд повернулися в Україну. Ну, повернулися в прямому і переносному смислі слова, оскільки я тиждень чув світову дискусію про те, як прем'єр-міністр протлумачив новітню історію Європи. Це цікаво, це підвищує статус України і статус уряду, але я хотів би, щоб прем'єр активно переймався українською історією, українськими селянами, українськими робітниками, українськими освітянами, українськими медиками. Я так само хотів би, що й депутати, які точно два тижні працювали з виборцями, активніше почали їздити в свої виборчі округи і зустрічатися з людьми. Тому що для мене був шок, коли міністр економіки, здається, сказав, що вони 15 днів не могли надрукувати 10 додатків, бо були різдвяні канікули. Це вигвалтували 30-го у нас вночі, що вмре країна і Путін нас завоює, і місцеві ради не зберуться, щоб 15 днів друкувати 10 додатків. Тому наша фракція пропонує наступний відповідальний тиждень роботи. В середу ми слухаємо голову Національного банку, це історична зустріч, я сподіваюся, нарешті ми її побачимо, і спільно послухати і зрозуміти, як діє національна валюта. Не зрозуміємо, будемо приймати кадрові рішення. В п'ятницю слухаємо прем'єра-міністра і міністрів фінансів, економіки про те, як цей бюджет буде працювати. Я закликаю міністрів вийти до людей і пояснити моїм колегам, професорам і студентам, як 75% стипендій нараховується. Ви ж роз'яснення не прийняли. Роз'яснити вузам, як вони будуть працювати. Міністерство охорони здоров'я роз'яснити, як годувати людей в лікарнях. А так, як ми ухвалили, до 15 лютого уряду підготувати всі зміни, які ми повинні ухвалити 17 лютого. Тільки тоді це буде адекватне і правильне рішення. В п'ятницю слухаємо силовиків. І надзвичайно болюча тема. Думаю, в п'ятницю нам треба дуже чітко, щоб силовики нам пояснили, як діють військкомати, як готується мобілізація, чому повинна бути пріоритетність професіоналів
людей, які добровільно готові захищати батьківщину, які можуть захищати батьківщину і готові до цього. Тому тиждень відповідальної, серйозної роботи на нас чекає. Блок Петра Порошенка на це сподівається. І згадуючи нещодавне відзначення 80-річчя з дня народження Василя Семененка, закликаю ще раз політиків і передовсім уряд говорити з людьми з Україною. Бо, як казав Василь Семененко, ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Шановні народні депутати, ми зараз переходимо до розгляду питань порядку денного і будемо з вами розглядати надзвичайно важливі закони України. Зокрема, я думаю, що ні в кого в Україні немає сумніву на те, що потрібно проводити судову реформу. Потрібно все зробити для того, щоб судочинство в нашій Україні було ефективним, доступним і відповідальним. Щоб люди в українських судах знаходили захист і підтримку. Підтримку їхніх законних прав, оскільки це є фундаментальною цінністю для всього цивілізованого світу і, зокрема, для України. В зв'язку з цим президентом України був внесений законопроект до Верховної Ради, який має назву «Проект закону про забезпечення права на справедливий суд». Окрім того, також були внесені ще декілька законопроєктів, які стоять в порядку денному, різних народних депутатів, які теж мають відношення до змін в судовій системі. І я пропоную зараз, щоб ми всі послідовно ці законопроекти сьогодні розглянули, обговорили. Хочу наголосити на тому, що це тільки є перше читання, а далі провели ґрунтовну роботу по підготовці цих законопроєктів до другого читання з врахуванням думки експертів, експертного середовища, народних депутатів, бо є це надзвичайно важливо. Тому які будуть пропозиції щодо початку розгляду цього питання? Я мав іду про процедуру. Голова профільного комітету Князевич. Шановний пане голово, шановні колеги, зважаючи на те, що вчора Погоджувальною радою було прийнято рішення, всі пов'язані між собою законопроекти, навіть якщо вони не є альтернативними, а стосується єдиної сфери регулювання, саме суддівської реформи, розглянути сьогодні, і ми бачимо їх в порядку денному, ми бачимо, що вони об'єднані такою чорною лінією, яка означає, що ми повинні розглядати їх разом, то було б розумно, я від імені комітету вношу таку пропозицію, наступний регламент розгляду цих питань, щоб ми мали можливість дати висловитися всім авторам, суб'єктам права законодавчої ініціативи. Регламент встановлюєте, пане голово, ви, сесійна зала. Я думаю, що 2-3 хвилини достатньо буде для того, щоб ми почули, йде мова про 5 законів, цього, як на мене, достатньо. Потім, якщо ви не заперечуєте, буде єдиний виступ від комітету, бо комітет може зробити узагальнююче, відповідно, висновок щодо всіх. А далі від кожної фракції можна би було запропонувати виступи від фракції і позафракційних депутатів, теж в межах регламенту 2-3 хвилин, як визначить сесійна зала. Звичайно, це... Будь ласка, дайте завершити пропозицію. Звичайно, це, можливо, не повністю повна процедура, але достатньо для того, десь вона буде в межах 1,5 години, щоб ми ґрунтовно обговорили ці питання за процедурою першого читання. Дякую. Дякую. Я думаю, що слід погодитись з такою пропозицією. Доповідачам дати до 3 хвилин, а потім 3 хвилини комітету, а також виступи від фракцій до 2 хвилин. Від фракції? До 2 хвилин від фракції, я дам декілька від позафракційні по хвилині. Від фракції по 3 хвилини. Добре, тоді доповідач, комітет, фракції 3 хвилини, і я дам двом позафракційним по 1 хвилині. І на цьому... І запитання до доповідачів, ну, виділимо. Воно не передбачено в першому читанні, так, да, це правильно. Добре. Да, скорочення процедури без запитань, але ми обговоримо, тим більше я наголошую на тому, що це перше читання. Шановні колеги, я таку пропозицію зараз поставлю на голосування, як я оголосив, по 3 хвилини всі і по хвилині позафракційні. Будь ласка, прошу проголосувати, шановні колеги, щодо такої процедури розгляду. Прошу голосувати, шановні колеги. Прошу голосувати, шановні колеги. ...256, але нам потрібно 150 голосів для цього рішення. Рішення прийнято.
Йдемо по порядку і потім також будемо голосувати. Значить, будь ласка, заступник глави адміністрації президента Олексій Філатов, доповідач по законопроекту реєстраційний номер 1656, проект закону про забезпечення права на справедливий суд, внесений президентом України. Будь ласка. Доброго дня, шановні народні депутати. Вам всім добре відома ситуація в судовій системі. Я не буду витрачати ваш час на опис тих численних проблем, з якими стикаються громадяни. Це і корупція, і непрофесіоналізм, і неефективне судочинство, і політичний вплив, і невиконання судових рішень. Ми всі розуміємо, що без вирішення цих проблем подальший ефективний політичний і економічний розвиток держави є неможливим. Україна потребує судової системи, в якій кожен громадянин матиме реальну змогу отримати законне і справедливе рішення суду в розумний строк. Законопроект, який внесений президентом, є першим кроком на шляху до такої системи. Основні зміни, які пропонує цей законопроект. По-перше, це нові правила щодо добору та кар'єри судді. Процедура добору суддів зроблена максимально прозорою, підвищені професійні вимоги до кандидатів на посаду судді. Кар'єра судді буде залежати виключно від його професійного зростання. Судді призначаються на посаду в певному суді, на відміну від ситуації, яка існує на сьогоднішній день, лише на підставі конкурсу. Конкурс проводиться Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Жодний державний орган, включно із президентом, із Верховною Радою, не має права втручатися в проведення конкурсу і має виконувати в питанні призначення судді до суду певного рівня чи до певного регіону тільки рішенням, яке приймається Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Всі судді в Україні мають пройти через обов'язкову атестацію. Атестація буде відбуватися поетапно, починаючи з суддів Верховного суду. Друге. Посилюється дисциплінарна відповідальність суддів. Тут розширюються та конкретизуються підстави для дисциплінарної відповідальності таким чином, щоб з одного боку дисциплінувати суддю, з іншого боку не робити з інституту дисциплінарної відповідальності засіб розправи над нелояльними суддями. Розширюється перелік видів дисциплінарних санкцій щодо суддів. Зараз є тільки два види дисциплінарних санкцій – це догана та звільнення. Запроваджується 7 видів дисциплінарних санкцій, включення з переведенням до іншого суду, пониженням у кваліфікаційному класі тощо. Третє. Це зменшення політичного впливу на суддів, що досягається через заборону суміщення посад Вищої ради юстиції та Вищої кваліфікаційної комісії суддів з будь-якою іншою діяльністю, крім наукової, творчої та педагогічної. А також прозора процедура обрання Вищої кваліфікаційної комісії та Вищої ради юстиції через завчасну реєстрацію кандидатів, можливість обговорення їх кандидатур громадськістю, в тому числі всі суб'єкти, які призначатимуть членів ВККС та ВРЮ, включаючи президента, будуть проводити відкритий конкурс. Четверте – це відкритість та прозорість судових процедур, безперешкодний доступ будь-якого громадянина до будь-якого судового засідання, занесення всіх рішень судів до відкритого реєстру судових рішень. П'яте – це відновлення повноважень Верховного суду та вдосконалення його діяльності через усунення процесуальних перешкод в оскарженні судових рішень до Верховного суду та запровадження механізмів забезпечення єдності судової практики через Верховний суд. Я думаю, ми всі розуміємо, що... А скільки вам потрібно часу, щоб закінчити? Будь ласка, 10 секунд дайте завершити. Необхідно починати реальні кроки для здійснення судової реформи, і це необхідно робити терміново. Інакше хвороба судової системи з хронічною стане невилікованою. Тому прошу підтримати в першому читанні цей законопроект. Зрозуміло, що будь-який законопроект... Дайте завершити. Будь-який законопроект може отримувати певні зауваження, пропозиції, і ці зауваження та пропозиції обов'язково будуть враховані при підготовці до другого читання. Дякую. Дякую. Дякую, Олексій Валерійович. Будь ласка, наступний доповідач Сергій Соболєв, закон реєстраційний номер, проект закону 1361. Да, Сергій Соболєв, будь ласка. Потім підготуватись Оксана Іванівна Сраїд. Шановні колеги, законопроект, який ми зараз будемо розглядати, це фактично повернення до питання, яке розглядалось в цій сесійній залі за авторства однієї відомої особи, який і радив пану Януковичу, як же проводити судову реформу. Ця особа, яка зараз фактично перебуває в Москві, але, на жаль,
коли наша фракція, і я думаю, всі ви проаналізували законопроекти, які внесені, справа цієї особи далі живе і, на жаль, в окремих законопроектах перемагає. Я маю на увазі нашого бувшого в лапках колегу Портнова, і саме тому авторський колектив доручив мені представити законопроект, який повертає всі повноваження Верховного суду України, повноваження, які були незаконно у нього відібрані, повноваження, які протирічать самому духу судової реформи. І фактично наш законопроект дає можливість розглядати всі справи з врахуванням саме позиції вищої судової інстанції, що відповідає духу Конституції Верховного суду України. Це стосується не лише справ, які розглянуті в міжнародних судах, а далі повинні бути імплементовані в законодавство України. Це стосується практично всіх справ, коли однакові норми матеріального права у нас застосовуються в вищих судах в протиріччя з основним законом країни. Саме тому пропозиція, яка і полягає в нашому законопроєкті, це поставити Верховний суд як ключову інстанцію в рішеннях, безпосередньо пов'язаних із питаннями судочинства. І я думаю, що це дає можливість нам вирішити це питання раз і назавжди. Друге питання, яке є не менш суттєвим, це фактично питання, яким чином надалі ми будемо визначати касацію як ключовий аргумент в рішеннях судів. Фактично наш законопроект дає можливість чітко встановити градацію. Третє питання. Чи повинні бути далі роз'яснення пленумів Верховних судів? З нашої точки зору, це повинно бути. І саме враховуючи всі ці фактори, ми як автори цього законопроекту пропонуємо, якщо, а ми так розуміємо, є рішення коаліції, підтримати президентський законопроект і законопроект депутатський, де авторами є представники всіх фракцій, в тому числі і нашої фракції «Батьківщина», то ми, як автори цього законопроекту, відкликаємо свій закон і вносимо пропозиції щодо цього закону в ті два законопроекти, які будуть проголосовані в сесійній залі. Дякую за увагу. Дякую. Це 1361, ми його. Будь ласка, Сергій Оксана Іванівна, проект закону, реєстраційний номер 1497. Шановні колеги, я маю велику честь сьогодні представити вам законопроект, у якому міститься комплексний підхід до судової реформи. Судова реформа фактично має стати для нас завершенням Революції Гідності, оскільки тільки відновлення справедливого суду буде гарантувати людям захист їхньої гідності, захист особистої свободи і захист власності. Ми розуміємо, що ми повинні продемонструвати суспільству злагоду і всередині самого парламенту, і в цілому між гілками влади у підході до судової реформи. Ми також цілком свідомі того, що основні речі, які потрібно втілити під час судової реформи, вони відображені у коаліційній угоді. Саме тому законопроект, який підготовлений, який буде законопроект за номером 1497, він підготовлений за участю громадянського суспільства, за участю представників судової гілки влади і з урахуванням усіх європейських стандартів, зокрема висновків Венеційської комісії, які були уже надані багаторазово на законопроекти українські. Що є важливого, що відмінного є у цьому законопроекті у порівнянні з нинішнім станом? Передовсім, це очищення судової системи, це зміцнення основ відповідальності суддів. Друге, що це запровадження механізмів електронного судочинства. Третє, це запровадження такого статусу, який не дозволить суду повернути заяву через непідсутність або незалежність до суду певної юрисдикції. Наступне. Важливо те, що усі члени Вищої ради юстиції повинні бути
погоджені суддями. Тобто для того, щоб гарантувати, що будь-який суддя, який буде виведений із системи, не зміг повернутися через оскарження цього рішення до Європейського суду з прав людини, ми пропонуємо, щоб нарешті Вища рада юстиції була сформована у належний спосіб. Ми також пропонуємо сформувати повноцінну систему органів суддівського самоврядування. Передовсім ми пропонуємо, щоб з'їзд суддів формувався знизу і щоб він відповідав потребам судової системи. Я також би хотіла наголосити на тому, що Рада коаліції сьогодні погодилася з тим, щоб за основу були взяті два законопроекти. Законопроект, ініційований президентом, і законопроект 1497. В зв'язку з тим ми будемо пропонувати, щоб Комітет Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя доопрацював зазначені законопроекти з урахуванням зауважень та пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи. Дайте завершити, будь ласка. Так. І вніс на розгляд Верховної Ради України у другому читанні один узгоджений законопроект. А для доопрацювання законопроектів створити робочу групу із залученням представників громадського експертного середовища, Ради суддів України та міжнародних експертів. При доопрацюванні узгодити положення законопроекту з Конституцією України відповідними рекомендаціями Комітету міністрів Ради Європи і положеннями коаліційної угоди. Дякую. Дякую, Оксана. Будь ласка, наступний доповідач Купрієнко Олег Васильович. Проект закону реєстраційний номер 1585. Прошу. Шановний голово, шановні колеги, шановні громадяни України, які зараз дивляться мій виступ. Законопроект, який я маю честь представляти у Верховній Раді, він невеликий за об'ємом, нескладний для розуміння і полягає в наступному. Скажіть, скільки суддів у нас притягнули до відповідальності за те, що вони приймали неправосудні рішення? Чи зможемо назвати? Мабуть, ні. Кирєва і того не можемо піймати, щоб посадити туди, де має сидіти. Чому? Та тому, що норма є в Кримінальному кодексі, що за неправосудне рішення суддя несе відповідальність. А механізму реалізації цього закону – зась. Що пропонується вказаним законопроектом? Дуже проста річ. Якщо суддя першої інстанції приймає рішення, і судді або суддя апеляційної інстанції скасовує це рішення і приймає протилежне, хтось з них прийняв незаконне рішення. Яке покарання чи відповідальність несе такий суддя? Жодного. Ну, можливо, йому там поставлять десь, що кількість скасованих рішень більше встановленого загального правила, і все. Вказаний законопроект каже про те, що рішення суду скасоване судом вищої інстанції – безумовна підстава для відкриття дисциплінарного провадження по факту по цьому. І далі йде перевірка. Хто прийняв неправосудне рішення? Є три варіанти. Перший. Або ж суддя вчився на трійки і не досить досконало знає законодавство і щось не дочитав. Закон передбачає йому догану. Або ж суддя прийняв неправосудне рішення всупереч очевидним нормам права і тоді вилами під зад і йди працювати в колгосп. Або в тюрму, якщо наніс значної матеріальної шкоди. І третій варіант – це колізія в законодавстві, коли закон у нас як дійшло, може бути і туди, і сюди. Який ви висновок? Звертатися до суб'єктів законодавчої ініціативи, до нас з вами, до відповідних міністерств з заявою про пропозиція внесення законодавчої ініціативи щодо усунення недолугості законодавства. Все. В перших двох випадках суддя притягується до відповідальності, в останньому – ні. І останнє. Срок розгляду цих скарг пропонується встановити 2 місяці. Чому? Це якраз срок, поки людина піде до касації. І до початку розгляду касації вже буде висновок комісії про те, хто де неправильно зробив. Тому я вважаю і прошу вас всіх підтримати цей законопроект. Це буде реальний механізм
притягнення суддів до відповідальності за те, що продають справи і сажають невинних людей в тюрми. І останнє. Дуже мене насторожила... Дайте 10 секунд завершити. Дуже мене насторожила фраза пана Філатова про те, щоб не перетворити це в механізм розправи з нелояльними суддями. Це що таке? У нас судді мають бути лояльними до влади і нелояльними... Дякую, шановний доповідач. Будь ласка, наступний у нас законопроект 1590, сесійний проект номер 1590, народний депутат Петьовка, автор, але він не наполягає на виступі, оскільки підтримує, наскільки я розумів, попередній законопроект. Будь ласка, від комітету. Від комітету 3 хвилини Руслан Петрович Князевич. Прошу на трибуну. Потім запис буде по 3 хвилини від фракції груп. Шановний пане голово, шановні колеги, безумовно, це приємна річ, що свою роботу в новому році український парламент розпочинає з розгляду законопроєктів, які безпосередньо стосуються, як на мене, найважливішої сфери, яка потребує такого невідкладного реформування, а саме суддівської влади. На розгляді в комітеті ціла низка законопроєктів, яка безпосередньо має відношення до реформування суддівської влади. І, очевидно, вчорашнє рішення Погоджувальної ради, яким було сьогодні рекомендовано парламенту розглянути їх як поєднувані і між собою абсолютно логічно, змістовно з'єднані законопроекти, теж вірне. Інша справа, що, зважаючи на таке рішення, комітет не зміг в повній мірі розглянути всі законопроекти, бо за дорученням парламенту, коли включалися вони до порядку денного сесії, нам було доручено в установленому законному порядку їх розглянути. А ви знаєте, установлений законом порядок означає, що ми повинні були дочекатися, коли закінчиться строк на подачу альтернативних законопроєктів і, відповідно, надалі розглянути їх в комітеті. Такий строк закінчиться тільки буквально 6 числа, і, зважаючи на це, комітет в повній мірі всі не розглянув. Але це не означає, що ми не обговорили ці законопроекти і що у нас немає таких рішень. Ні, комітет розглянув законопроект 1656, оскільки було доручення Голови Верховної Ради невідкладно розглянути його. І як найбільш ґрунтовний, всеохоплюючий і за рішенням комітету рекомендовано парламенту цей законопроект проголосувати за основу. А також під час обговорення всіх решти законопроєктів в комітеті було обговорено і це питання, зважаючи на те, що по суті вони є законопроектами, які регулюють одну сферу правовідносин, скажімо, в різній мірі. Один досить об'ємно, інший менше, окремі взагалі в окремих невеличких сферах, але відповідно вони логічно поєднані, зважаючи на це. Правильно, як на мене, комітет запропонував голові комітету під час виступу в сесійному залі, зважаючи на те, що було прийнято рішення взяти за основу законопроект 1656, звернутися до авторів законодавчої ініціативи, права законодавчої ініціативи, які авторами інших законопроєктів, відкликати свої законопроєкти, оформити в вигляді поправок найбільш слушні пропозиції з них до другого читання, і комітет, зважаючи на волю Погоджувальної ради, зважаючи на волю сесійної зали суспільства, бере на себе відповідальність після того, як закінчиться строк на подачу відповідних поправок від суб'єктів права законодавчої ініціативи, створити робочу групу, до якої залучити всіх без винятку авторів інших законопроєктів, а також зацікавлених представників суддівської гілки влади, Вищої ради юстиції. Дайте, будь ласка, завершити. Вищої кваліфікаційної комісії суддів, Державної судової адміністрації, Ради суддів, безпосередньо експертів, визнаних в сфері суддівського права, як вітчизняних, так і зарубіжних, де ми зможемо під час напрацювання законопроекту до другого читання абсолютно, як на мене, свідомо, ґрунтовно і професійно обговорити всі без винятку поправки і вийти на той варіант законопроекту до другого читання, який, як на мене, зніме всі. Ні,
Будь ласка, дайте завершити голові комітету. Всі ті гострі кути, які є в цих законопроектах і до сих пір залишаються неузгодженими. Такими є рішення комітету. І, шановні колеги, поки що на даному етапі я не можу доповісти іншого, бо по інших більш предметних законопроектах рішення комітету відсутні. Дякую. Дякую. Будь ласка, шановні колеги, комітет висловився. Правда, комітет висловився узагальнено по всім. Від фракції запишіться, будь ласка. По 3 хвилини. Будь ласка, «Самопоміч», Олег Березюк. Будь ласка. Шановний пане Голово, шановні колеги, дуже сумно, коли люди говорять про наші закони, що це як дійшло. Це дійшло, насправді, і довело до того, що за 24 роки ми втратили території, суверенність втрачаємо, і втратили, і розвалили державу. Але це точно дійшло не має стосуватися законів про суд. Тому що від закону про суд залежить гідність кожної людини, в тому числі наша, в тому числі тієї людини, яка зараз йде просто по Хрещатику чи будь-якому селі. Гідність її свободи і власності. Тому закони про суд мають бути перфектними і в добрих державах приймаються раз на 100 років. І не переглядаються, тому що є перфектними. Ми мусимо дуже виважено підійти до цього процесу. І я хочу подякувати президенту України, який є гарантом нашої Конституції, що він виважено підходить до цього процесу. Я хочу подякувати коаліції, яка сьогодні на своїй коаліційній раді прийняла, я вважаю, важливе рішення по забезпеченню виконання коаліційної угоди, яку ми разом важко випрацьовували, і прийняли рішення підтримати за основу 2 законопроекти. Законопроект президентський і законопроект групи депутатів, який сьогодні доповідала пані Оксана Сироїд. Це є принципово важливе значення, щоб комітет створив якісну робочу групу, яка би не тільки включала депутатів, не тільки включала фахівців адміністрації президента, яка б включала фахівців юридичної справи, судової справи, громадськості і просто людей, які би мали побачити, який закон буде стояти на сторожі гідності кожної людини в нашій країні. Я би хотів, щоб зміни до цього закону вносились через 100 років, тому що він би служив 100 років суспільним відносинам, які є у нашій країні. Тому я дякую Раді коаліції, що підтримала це рішення, яке підтримається у цьому. А Голову Верховної Ради прошу дати доручення створити робочу групу в комітеті для опрацювання законопроєктів, для створення єдиного, якісного, українського, народного закону про суд, який беззастережно внесе президент України. Дякую вам. Дякую, пане Олеже. Будь ласка, «Блок Петра Порошенка», Наталя Володимирівна Агафонова. Шановні колеги, напевне, ні для кого не секрет, що судова реформа є пріоритетом для нашого суспільства. Пріоритетом вона є і для всіх державних органів влади, і для президента, який визначив цю судову реформу пріоритетом стратегії 2020, і для Верховної Ради, яка в своїй коаліційній угоді зазначила всі основні принципи судової реформи. Саме тому сьогодні ми тут розглядаємо 5 законопроєктів, які пов'язані однією тематикою. Звичайно, ми розуміємо, що необхідно закласти і конституційно-правові підвалини змін судової системи. Але зміни до Конституції – це довгий і тривалий процес, який займає 2 сесії. Ми не можемо гальмувати цей час і гаяти цей час і чекати, поки будуть прийняті ці зміни. Поки не буде реконструйовано будинок, треба хоча б зробити ремонт в цій кімнаті, щоб в ній можна було жити. Саме тому фракція «Блоку Петра Порошенка» підтримує найбільш комплексні і всеохоплюючі законопроекти, які були подані на цю тему. Це законопроект 1656, який поданий президентом, і законопроект Оксани Сироїд та групи депутатів. Саме вони в найбільш широкому сенсі підтримують і роблять прозорими процедуру і добору на посади кандидатів суддів.
і змінюють принципи суддівського самоврядування. Також, що дуже є важливим, розширюють перелік дисциплінарних стягнень, оскільки на сьогоднішній день і тільки два дисциплінарних стягнення, і в цьому випадку немає ранжування, як і за яке порушення буде притягнуто суддю. Отже, є тільки догана або звільнення. Саме тому ми пропонуємо підтримати ці два законопроекти. І, звичайно, що ця судова реформа може відбутися тільки тоді, коли будуть враховані позиції громадськості, створити робочу групу і на базі комітету, і на базі залучення органів суддівської влади, органів і представників громадськості, розробити законопроект і підготовити до другого читання той законопроект, який зможе стати тим першим кроком в судовій реформі і надасть можливість вже завершити її конституційно-правовими змінами. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка, Народний фронт, народний депутат Ємець. Леонід Ємець, фракція «Народний фронт». Газета «Дзеркало тижня» два тижні тому опублікувала рейтинги довір до органів влади в країні. Я вам скажу, що суди переплюнули навіть такі органи, які користуються завжди довірою, як гаїшники та народні депутати. І взагалі опинились на переможному останньому місці з рівнем довіри менше 2%. І це не дарма, тому що люди прекрасно розуміють, що таке суди і чим вони користуються, коли приймають рішення. Корупція, вказівки зверху тощо. Тому судова реформа не те, що назріла, а давно перезріла, і люди вже втомилися чекати, коли ми нарешті виконаємо обіцянки, які ми їм давали усі разом, про те, що суди будуть чесними і справедливими. На сьогодні є два законопроекти, є п'ять, але два, які є найбільш ґрунтовними. Це президентський законопроект і законопроект групи депутатів авторства Сироїд і мого в тому числі. І ми вважаємо, що власне в кожному з цих законопроектів є надзвичайно важливі питання, які можуть і мають вирішити питання справедливого суду і повернення справедливого судочинства до рішень судів усіх рівнів. Тому, зважаючи на те, що в цих законопроектах в сукупності мають бути вирішені і питання преюдиції, і питання безумовної відставки суддів, які не пройшли переатестацію, а тобто не відповідають ні кваліфікаційно, ні за морально-етичними своїми вимогами високому статусу судді і не мають права приймати рішення іменем України, і відповідно покарання для таких суддів має бути як мінімум відставка з посади судді, ми вважаємо, що ми маємо взяти найкращі позиції з цих законопроєктів, зібрати їх до єдиного законопроєкту. І, власне кажучи, позиція фракції саме так і виглядає. Два законопроєкти прийняти за основу, створити робочу групу і до другого читання підготувати один узгоджений. З обов'язковою участю громадськості і експертів. Не варто думати, що ми тут в стінах Верховної Ради самі розумні. Є достатня кількість кваліфікованих спеціалістів і адвокатів, і юристів, і викладачів в вузах, яким є що сказати і є що привнести до судової реформи. Тому в найкоротші сроки ця робоча група має підготувати єдиний проєкт судової реформи, і ми в Верховній Раді маємо прийняти його в цілому. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко, Радикальна партія. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, питання справедливого судочинства, справедливого правосуддя – це питання бути чи не бути в Україні. За 20 роки довели країну до ручки, в тому числі і тому, що в Україні нема справедливого суду. Будь-яка людина в країні знає, що якщо в тебе немає бабок, якщо в тебе немає волохатої руки, якщо в тебе немає папи, мами, прокурора, судді чи крутого адвоката, ти нічого в суді не доб'єшся, ти будеш роками там ходити і правди не знайдеш. У цьому залі серед нас є політв'язні, які на своїй шкурі і на своєму здоров'ї відчули і переконалися у справедливості, в кавичках, нашої вітчизняної системи. Це Юлія Тимошенко, це Юрій Луценко, це Ігор Мосійчук,
це Андрій Білецький, це Юрій Шухевич, який ще радянське правосуддя відчув усю його справедливість і об'єктивність. Тому до тих пір, поки в країні не буде справедливого і чесного суду, до тих пір не буде країни. Майдан у тому числі і вийшов, тому що люди не могли знайти правди в судах. Тому що люди бачили, що влада краде, бреше, збагачується, займається корупцією, і ти ніде нічого не можеш довести. Тому люди й повстали. І оті сотні життів, які забрала банда Януковича, ці наші герої віддали своє життя у тому числі за те, щоб мати справедливу країну. І чесний суд, і чесну владу. Ми хочемо мати суд, де будь-яка людина, незалежно від своїх статків, від свого походження, вона знайде там правду, вона знайде там справедливе рішення своєї справи. Від села до президента. Саме тому ми вважаємо, що парламент зобов'язаний нарешті прийняти закони, які змінять систему судочинства в країні. Без справедливого суду немає свобод. Без справедливого суду немає інвесторів. Без справедливого суду не буде країни. Без справедливого суду ми не закінчимо війну. Тому я закликаю колег депутатів проголосувати ті рішення, які дадуть нам можливість зробити перший крок на цій великій дорозі. Ми повинні відновити в країні справедливість. Вона є, і ми за неї маємо боротися, і сьогодні є можливість показати всій країні нашу боротьбу, проголосувавши за закони про справедливий суд. Прошу підтримати законопроекти, які ми сьогодні розглядаємо. Дякую. Дякую. Будь ласка, «Батьківщина», Сергій Соболєв. Шановні колеги, ми на фракції розглянули всі законопроекти, які подані, і рішення фракції я оголошу одразу. Ми будемо голосувати за законопроект, поданий президентом, і за законопроект, поданий групою народних депутатів 1497, де авторами є представники практично всіх фракцій і груп парламенту. Чому? Тому що сьогодні ми повинні дати відповідь на ключове запитання. Що далі буде? Перш за все, з громадянами України, які потерпають від несправедливих рішень судів. По-друге, ми дати повинні відповідь на запитання, а що буде з тими суддями, які завідомо йшли на ухвалення рішень іменем країни, яка їм виплачує заробітну плату, яка їм дала освіту, яка їм дала можливість реалізувати себе, а далі ці судді фактично ухвалювали рішення, які і привели країну до диктатури Януковича. Давайте згадаємо, з чого все починалося. Чи не з тієї самої судової реформи 10-го року, коли фактично узаконили всі ті справи і політичні репресії, які творилися в країні? Чи не з рішення Конституційного суду, який своїм рішенням змінив Конституцію країни без парламенту, без народу? І саме тому ми сьогодні повинні відновити справедливість. Відновити ту справедливість, коли з одного боку ми повинні покарати винуватих в тому, що творилося в державі, а з іншого боку ми не повинні допустити, щоб колись це повторювалось. Саме тому ті норми законів, які фактично дають можливість відновити справедливий суд, дають можливість карати тих суддів, до яких звертаються як до останньої інстанції наші громадяни, шукаючи останній порятунок, а вони далі бачать засмальцовані обличчя, вони далі бачать купюри, які їм пропонують платити за справедливі рішення судів, це повинно бути зупинено раз і назавжди. І саме тому ті два законопроекти, які ми сьогодні, я переконаний, ухвалимо в першому читанні, повинні бути об'єднані в один законопроект, створеною робочою групою комітету, а далі ми повинні направити цей законопроект на аналіз Венеціанської комісії, щоб ми ніколи вже не мали в нашій практиці повторення тієї судової реформи,
яка дасть можливість нашій країні що хоч колись повернутися будь-якій диктатурі. Саме тому ми підтримуємо ці два законопроекти і пропонуємо за них проголосувати. Дякую. Дякую. Будь ласка, Дмитро Шпенов, «Опозиційний блок». Уважаемый председатель, уважаемые коллеги, сегодня нам предлагают осуществить реформу судопроизводства. Безусловно, нашей стране нужны реформы. В обществе существует запрос на них. Фракция оппозиционного блока выступает за последовательное продолжение судебной реформы. Но реформирование должно быть очень взвешенное и обоснованное. Нельзя реформировать одну из ветвей власти в спешке. Нельзя реформировать... Предыдущая реформа 2010 года широко обсуждалась общественностью. Были получены выводы Венецианской комиссии, ведущих международных экспертов. Судебная реформа 2010 года и последующие инициативы по реформированию правосудия были ограничены Конституцией Украины. Без изменений основного закона не может быть качественного, системного и полного завершения судебной реформы. На этом делали акцент и украинские ученые, и эксперты, и наши европейские коллеги. Не совсем понятно, почему в такой спешке внесены законопроекты, которые требуют очень серьезной подготовки. Предложенные концепции реформы должны быть подробно обсуждены, должны быть получены выводы международных экспертов. В предлагаемых законопроектах достаточно дискуссионные положения. Да, реформы нужны, но не просто реформы, а хорошие, которые действительно помогали бы Украине развиваться в соответствии с европейскими ценностями. На заседании комитета в срочном порядке был рассмотрен только президентский законопроект. Кроме того, на комитете не присутствовали эксперты, не было судей, представители Высшего квалификационной комиссии, Высшего совета юстиции. И они не участвовали в дискуссии по законопроекту, который напрямую затрагивает их деятельность. Стоит серьезно подойти к принятию решений. Можно создать рабочую группу по выработке текста закона, чтобы совместно с предложенными изменениями, пообщавшись с экспертами, выбрать наилучший вариант. И только после этого можно выносить изменения в зал и рассмотрение его в сессионном зале. Нельзя на скорую руку проводить важнейшую реформу, потому что именно судебная власть обеспечивает правопорядок и баланс сил. Наша фракция не будет поддерживать ни один из законопроектов, потому что мы выступаем только за комплексное изменение судебной системы. Спасибо за внимание. Шановні колеги, виступи від фракцій завершено. Я обіцяв, хоча це не передбачено регламентом, але я обіцяв позафракційним два виступи одній хвилині. Я прошу позафракційних записатись. І це буде справедливо. Народний депутат Марченко Олександр Олександрович. Слово передаю Осуховському Олегу Івановичу. Будь ласка. Олег Осуховський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Рівне. Пане Голово, панове депутати, брати та сестри українці. Вже скоро буде рік, як ми на Революції Гідності перемогли внутрішнього ворога Януковича та партії регіонів. Але в державі нічого не міняється. Зокрема, не міняється нічого в судовій системі. Як судді приймали незаконні ганебні рішення, так і приймають надалі. Як на суддів чинився тиск з боку влади, так і чиниться далі. Тільки тоді з боку пана Портнова, а тепер з боку пана Філатова. В програмі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є чіткі пункти, які би ви хотіли, щоб були внесені в ті законопроекти. Це є перше – виборність суддів українським народом, зняття недоторканності суддів, посилення відповідальності за неправомірні рішення суддів. Якщо ті пункти будуть включені в законопроекти, наше міжфракційне об'єднання… Будь ласка, народний депутат Дерев'янко Юрій Богданович. Народний депутат Дерев'янко. Прошу. Дерев'янко, народний депутат. Немає. Дякую. Я думаю, що ми вичерпали наш регламент, який ми визначили для розгляду цього питання. Я дам заключне слово до комітету. Прошу. Заключне слово комітету. Юрій Дерев'янко повернувся. Ми надамо вам слово, одну хвилину. Прошу, будь ласка.
Потім Руслан Князевич і переходимо до розгляду законопроектів. Я прошу, будь ласка, шановні народні депутати, зайдіть всі до зали, керівників фракцій, прошу запросити народних депутатів до зали Верховної Ради. Після виступу народного депутата Дерев'янка ми перейдемо до голосування за основу в першому читанні законопроєктів. Прошу народних депутатів зайти до зали. Секретаріат, будь ласка, запросіть народних депутатів. Народний депутат Дерев'янка, хвилина. Юрій Дерев'янко, 87-й мажоритарний округ, партія «Воля». Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, не буде справедливості в Україні, якщо у нас не буде дійсно зроблено судової реформи. Не дивно, що опозиційний блок сьогодні відстоює ту реформу, яку зробили в 2010 році, і не дивно, що сьогодні суди, як і раніше, намагаються прислужити або владі, або отримати хабарі за прийняття того чи іншого рішення. Ми, наших колег, народних депутатів, ми сьогодні закликаємо прийняти за основу законопроект 1497, а можливо і інший законопроект, який запропонований президентом, для того, щоб цей закон у першому читанні поклав то і зробив перший крок для того, щоб ми могли дійсно здійснити справедливу судову реформу. На превеликий жаль, сьогодні далі здійснюються і рейдерські захоплення, і сьогодні здійснюються всі ті ганебні кроки, які демонструвала реформа Януковича. Тому просимо підтримати обидва законопроекти, зокрема 1497 і так. Дякую. Шановні народні депутати, прошу зайняти свої місця. Ви наполягаєте на заключному слові? Я думаю, що немає сенсу, все визначено, фракції визначились. Кожен сказав свою позицію, як будуть голосувати. Шановні народні депутати, всі готові до голосування? Шановні народні депутати, займіть, будь ласка, свої місця у залі. Я ставлю на голосування. Шановні народні депутати, я ставлю на голосування за основу в першому читанні проект закону про забезпечення права на справедливий суд, внесений президентом України, за реєстраційним номером 1656, за основу в першому читанні. Прошу голосувати. За основу в першому читанні. Прошу голосувати. ...288, рішення прийнято. Я наголошую, що це перше читання за основу. Далі ми будемо допрацьовувати, так і було висловлено всіми народними депутатами, оскільки нам потрібен якісний законопроєкт. Рішення прийнято. Шановні колеги, наступний законопроєкт. Я ставлю на голосування проєкт закону про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо вдосконалення засад організації та функціонування судової влади відповідно до європейських стандартів. Реєстраційний номер проєкту закону 1497. Я прошу підготуватись, шановні колеги, в першому читанні і за основу. В першому читанні і за основу. За основу. 1497. 246, рішення прийнято. Наступне, шановні колеги. Є. Наступний законопроект 1585, реєстраційний номер, народний депутат Купрієнко Олег Васильович. Проект закону про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів щодо встановлення реальної відповідальності суддів. Ставлю на голосування за основу. Реєстраційний номер 1585. За основу в першому читанні. Два рішення не прийнято. Дякую, шановні колеги. Я хочу дати доручення, так як і було висловлено головою комітету Князевичем, для того, щоб створити потужну групу з народних депутатів, експертів, авторитетних міжнародних організацій, для того, щоб ми напрацювали якісний до другого читання, якісний законопроект, і який буде відповідати сьогодні інтересам держави, інтересам в першу чергу українців. Тому я просив би організувати цю роботу. Дякую.
є, будь ласка, Руслан Князевич, хвилина, голова комітету. Шановний пане голово, оскільки зараз непросте завдання буде стояти перед комітетом, ми вперше в історії українського парламентаризму прийняли рішення за основу два фактично альтернативні законопроекти. Я би дуже просив всіх виступаючих і всіх представників політичних фракцій, які в своїх виступах мали величезну кількість зауважень, поправок, пропозицій, направляти їх в основному порядку до комітету, щоб потім не трапилось так, щоб хтось скаже, що його поправка не була розглянута, і потім він саме через це не підтримує цей законопроект в цілому. Я дуже чекаю протягом 14 днів завтрашнього дня велику кількість поправок і справді професійну роботу, а не тільки публічні заклики. Дякую. Я дав доручення створити робочу групу для спільного працювання і підготовки до другого читання. І поправки всі на базі комітету, колеги. На базі комітету. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного. У нас є проекти постанов надзвичайно важливі. І ми говорили про це з самого початку, і виступали наші колеги. Мова йде про постанову за реєстраційним номером 1700 і 1701. Це звернення щодо звільнення нашої колеги, народного депутата України Надії Савченко. Підготовку постанови здійснювала Тимошенко Юлія Володимирівна. Чи є необхідність коментувати? Будь ласка. Будь ласка, Юлія Володимирівна, прошу вас як до автора. Автор виступить і будемо голосувати. Дорогі друзі, я хотіла би ще раз привернути вашу увагу, що зараз за ґратами в Росії, в Москві, за ґратами у Путіна відбувається надзвичайна подія. Досить маленька, хрупка жінка, тендітна, але з величезною силою волі, голодує 32-й день. Їй пропонували завершити голодування патріархи, в тому числі патріархи наших українських конфесій. Пропонували лідери ключових держав світу. Вона практично ледве тримається. Сьогодні, буквально перед моїм виступом, зателефонував адвокат, він був щойно у неї. Вона в дуже важкому стані, але коли їй говорять припинити голодування, вона говорить, що це її боротьба за Україну. Вона знаходиться на грані життя. Це очевидно. Ми хочемо зараз лише одного. Щоб всі сили світу, які мають вплив на Путіна, тому що це його власне рішення, це його власна вендета Україні, це через Надю, через Сенцова, через всіх, кого він вбиває сьогодні в Україні, це його власна вендета нам за право вільно жити, за право будувати європейську країну, за право ні від кого не залежати, бути суверенною державою. Надя сьогодні віддає данину своїм життям цій боротьбі. Ми хочемо, щоб всі лідери світу, всі міжнародні організації, які можуть сьогодні впливати на Путіна, підключилися негайно. Тому що розрахунок зараз іде майже на години. Вона відмовляється від будь-яких ін'єкцій. Вона стоїть мужня. Зараз тут в залі присутня Віра Савченко. Це її сестра. Вірочка, я прошу. От вона. Зараз нас по телебаченню дивиться мама Надії, Марія. Всі люди, хто зараз хоче й допомогти, з нами солідарні. Я дякую всім вам за те, що ви встали в залі, тому що це є велика шана мужній героїчній жінці. Я хочу зараз, щоб ми з вами так само в її обличчі згадали і всіх наших героїв, і які полягли на фронтах, і які втратили здоров'я на фронтах, і які сьогодні в ув'язненні, які сьогодні в полоні, які сьогодні воюють, борються щохвилини за Україну. В обличчі Наді ми мусимо сьогодні всім їм віддати данину.
Тому ми склали всього два звернення. Так, це не перше звернення, всі знають, що це не перше звернення. Ми просто б'ємося в усі двері, ми стукаємося в усі владні кабінети, ми намагаємося достучатися до сердець лідерів світу. Не перше звернення, можливо, воно буде і не останнім, але прошу вас підтримати одним голосуванням обидва. Перше – до Парламентської асамблеї Ради Європи, вони мають вплив на Червоний Хрест, вони мають вплив на різні інстанції міжнародні, хай підключаються. Керівництво парламентської асамблеї має персональні зв'язки з Путіним, може з ним говорити. Те саме у нас стосується лідерів країн, які сьогодні ведуть переговори за встановлення миру в Україні. Це Ангела Меркель, це президент Франції, не буду перераховувати, там є всі, хто входить в цей формат. Я прошу, давайте проголосуємо і давайте просто звернемося до Наді. Я не знаю, як звернутися до неї припинити голодування, тому що звернутися до неї припинити голодування, ну, ніхто не може її зупинити. Вона чисто сама мусить таке рішення приймати. Вона сказала, що буде стояти до останнього. Вона не зупиняється. Це її позиція. Тому я прошу зараз поставити на голосування, передати від нас всіх просто теплий людський привіт Наді, а також Сенцову, всім, хто сьогодні в полоні. Хай вони відчувають, що ми з ними, що наше серце з ними, і що ми будемо за ними боротися. Слава Україні! Слава! І прошу поставити на голосування. Сідайте, будь ласка. Шановні колеги, я прошу підготуватись всіх до голосування. Я поставлю на голосування дві постанови, оскільки вони дві підготовлені. Реєстраційний номер 1720. Будь ласка, шановні колеги, підготуйтесь для голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати. 1720 реєстраційний номер. В цілому. За основу і в цілому. За основу і в цілому. 304 рішення прийнято. А також ставлю на голосування проект постанови реєстраційний номер 1701. Прошу голосувати. 1701. 1701. В цілому, за основу і в цілому. Прошу голосувати. Прошу голосувати. 306 рішення прийнято, шановні колеги. Знаєте, я дозволю собі від імені наших колег всіх, оскільки мова йде про життя і смерть, і величезну загрозу, перед якій стоїть Надія Савченко, я дозволю собі звернутися до неї, і думаю, що якось вона це почує, про те і сестра почує, щоб припинити голодування. Вона нам потрібна живою і здоровою, як приклад могутньої віри, героїзму і подвигу. Тому я думаю, що це звернення може бути спільним від всього складу Верховної Ради України. Звернутися до Надії Савченко з проханням припинити голодування. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду законопроєктів. Реєстраційний номер 0962. Це законопроєкти для повторного розгляду з пропозиціями президента. Доповідач, заступник міністра регіонального розвитку Білоусов Андрій Леонідович, будь ласка. Шановний Володимир Борисович, шановні народні депутати України, законом передбачається встановлення до 31.12.2015 року додаткових гарантій щодо захисту прав громадян, які проживають на територіях проведення АТО у Донецькій та Луганській областях або тимчасово з них переселилися, а також обмеження відповідальності підприємств-виробників житлово-комунальних послуг у районі АТО у разі несвоєчасного здійснення ними платежів за спожиті енергоресурси. Президентом України
України пропонується внести зміни до закону, враховуючи наступні зауваження. Уточнити назву закону, оскільки він не містить положень щодо мораторію на нарахування та стягнення пені з громадян. Назву закону пропонується викласти у редакції про встановлення додаткових гарантій щодо захисту прав громадян, які проживають на територіях проведення антитерористичної операції та обмеження відповідальності підприємств, виконавців, виробників житлово-комунальних послуг у разі несвоєчасного здійснення платежів за спожиті енергоносії. Частину першу статті 3 Закону України доповнити словами, що надають такі послуги у районі проведення антитерористичної операції. Задля недопущення погіршення розрахунків за спожиті енергоресурси підприємствами-виробниками послуг ЖКП не на території АТО. Частини 2 статті 3 та абзац 2 пункту 2 статті 4 закону виключити, оскільки у законі не визначено, про яку компенсацію збитків підприємств-виробників ЖКП йде мова. Прошу підтримати. Дякую за увагу. Дякую. Чи є запитання до доповідача? Всі правки враховані. Є редакційна правка, мені говорять, у народного депутата. Будь ласка. Альона Бабак, будь ласка. Шановні народні депутати, в проєкті закону вживаються терміни, такі як громадяни проживають на територіях проведення. Громадяни проживають у населених пунктах, на території яких проводилась антитерористична операція. А також і підприємства здійснюють свою діяльність також не у районі, а у населених пунктах. Тому просимо перше речення статті 1 редакційно викласти наступним чином. Метою цього закону є встановлення додаткових гарантій щодо захисту житлових та майнових прав громадян, які проживають у населених пунктах, на території яких здійснювалася антитерористична операція, та громадян, які тимчасово переселені в інші населені пункти України, з тих, на території яких здійснювалася антитерористична операція. І в частині 2 статті 2 викласти наступним чином. Встановити мораторій на час, визначений у статті 1 цього закону, на нарахування та стягнення пені та інших штрафних санкцій енерго-, газо- та водопостачальними компаніями у разі несвоєчасності. Я думаю, що, будь ласка, насправді зараз розглядається тільки пропозиції президента за процедурою. Тому треба, можливо, підготувати поправки. Руслан Князевич, будь ласка, одну хвилину. Шановний пане голово, я як представник президента хочу просто ще раз абсолютно підтвердити те, що ви сказали. Оскільки ми зараз розглядаємо пропозиції президента, то доповідач не уповноважений, він не є суб'єктом права законодавчої ініціативи вносити тим більше з голосу будь-які поправки. Це є позиція президента. Парламент, відповідно до регламенту, може з нею погодитись, а може не погодитися і відповідно долати вето. Іншого немає. В тому випадку, якщо жодне з рішень не проходить, парламент може направити до профільного комітету, який в режимі повторного другого читання може врахувати ті поправки, про які ви кажете. Але міняти їх з голосу на трибуні ніхто, крім суб'єкта права законодавчої ініціативи, не уповноважений. Вибачте. Дякую. Ні, я думаю, що цим треба погодитися, але це процедура. І давайте думаємо, з таким чином підготуємо зміни, проведемо і просто внесемо зміни до закону і все в цій частині. Немає більше заперечень. Шановні колеги, я просив би всіх зараз зайняти свої місця, будемо голосувати за законопроект, прийняти його в цілому з урахуванням пропозицій президента України, які повністю враховані. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прийняти в цілому з урахуванням пропозицій президента реєстраційний номер закону України 0962. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати. ...267, рішення прийнято. Шановні колеги, тоді готуйте пропозиції, і ми зразу підготуємо зміни. Ну, реєструємо їх як зміни до закону. Далі. Коли вступить у силу, але зараз вже готують. Про що мова йде? Будь ласка, шановні колеги, наступний законопроект, реєстраційний номер 0963, закон України про внесення змін до Бюджетного кодексу України. Доповідає заступник міністра фінансів перший Уманський Ігор Іванович, прошу. Доброго дня,
Шановний Володимире Борисовичу, шановні народні депутати, Верховною Радою України 2 вересня минулого року прийнято Закон України про внесення змін до Бюджетного кодексу України та деяких інших законодавчих актів України. Він не був підписаний президентом України, то повернутий відповідно до частини 2 статті 94 Конституції до Верховної Ради України для повторного розгляду. Цей законопроект, зокрема, передбачає, перше, скасування вимоги щодо врахування щорічного послання президента України до Верховної Ради про внутрішнє і зовнішнє становище України при складанні прогнозу державного бюджету на наступні за плановим 2 бюджетних періоди під час розроблення проєкту основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний період. А також друге, погодження з Комітетом Верховної Ради України з питань бюджету, рішення Кабінету Міністрів України щодо розподілу коштів Фонду регіонального розвитку за адміністративно-територіальними одиницями та відповідними програмами і заходами. Президент України запропонував виключити відповідні зміни до Бюджетного кодексу щодо статей 21, 21-1 та 33 статті. Рішенням Комітету Верховної Ради з питань бюджету від 10 грудня 2014 року рекомендовано Верховній Раді України врахувати пропозиції президента України до зазначеного закону та прийняти його в цілому. Водночас, з урахуванням прийнятих 28 грудня змін до Бюджетного кодексу щодо реформи міжбюджетних відносин, потребує узгодження доопрацювання, зокрема, в частині вилучення положень, які вже врегульовані в положеннях кодексу з урахуванням змін. Щодо, а саме, розподілу коштів Фонду регіонального розвитку, пункт 6 частини 1 розділу 1, друге, казначейського обслуговування фондів загальнообов'язкового державного соціального пенсійного страхування, і третє, щодо розподілу та перерозподілу обсягу субвенцій та додаткових дотацій з державного бюджету місцевим бюджетам між місцевими бюджетами. Дякую за увагу. Прошу підтримати пропозиції президента з урахуванням наведеного. Дякую. Чи є запитання до доповідача? Немає. Будь ласка, співдоповідач, я запрошую Віктора Михайловича Пинзеника. Шановний голова, шановні народні депутати, комітет розглянув пропозиції президента до цього закону і пропонує їх підтримати. Але виникла проблема. Цей закон, до якого застосовано вето президента, був схвалений 2 вересня минулого року. 28 грудня минулого року парламент прийняв бюджетний кодекс, яким багато норм, які регулюються цим законом, накладаються один на одним. Тому ми не можемо провести чисту процедуру підтвердження закону або підтримку пропозиції президента без додаткових уточнень. Що в зв'язку з цим пропонує комітет? Комітет пропонує, перше, підтримати пропозиції президента до даного закону. Друге, проголосувати вилучення цього законопроекту норми, які вже проголосовані і стали нормами закону відповідно до рішення від 28 грудня. Про які норми мова йде? Мова йде про пункти 6, 10, 11, абзац 3 пункту 13, пункт 20 та абзац 3 пункту 23 розділу 1. Крім того, пункт 1 розділу 2 потрібно викласти в наступній редакції. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, бо 1 січня вже пройшло, і вже 1 січня закон не може вступити в силу. В зв'язку з цим ми пропонуємо наступну процедуру рішення. Перше. Підтримати пропозиції президента до даного проєкту закону і поставити цю пропозицію на голосування. Друге. Проголосувати вилучення з проєкту закону норм, які я тільки що озвучив. І третє. Проголосувати парламентом нову редакцію закону з врахуванням пропозицій президента і вилучення тих позицій, про які я сказав. Прошу підтримати. Дякую, Віктор Михайлович. Я думаю, що тут є проблема з такою процедурою. Князевич Руслан. Уманський, будь ласка, Уманський. Оскільки ми розглядаємо зараз вето.
Дякую. Хотів ще раз підкреслити, погоджуюсь з Віктором Михайловичем, що у нас був прийнятий бюджетний кодекс, зміни до нього щодо міжбюджетних відносин, і багато речей до, і пунктів, до яких вносили зміни законом від 2 вересня 2014 року, вони вже були врегульовані, я про це також говорив в доповіді. Але ці дві позиції, щодо яких президент накладав вето, вони в тексті закону лишилися. Тобто пропозиція голосувати з урахуванням пропозиції президента. Будь ласка, Анатолій Матвієнко, є питання. Анатолій Матвієнко, Володимир Борисович, ми дійсно не можемо із проекту президента щось вилучати і щось додавати. Але ми можемо проголосувати тільки дві позиції. Якщо ми проголосуємо тільки дві позиції, це означає, що ми проголосували нову редакцію закону. І давати її президент або на підпис, або на ветування. Тому голосуємо дві позиції президента, решту не голосуємо. І в такий спосіб ми частково враховуємо позиції президента. В той спосіб передаємо президенту на підпис закон. Він приймає рішення щодо подальшого його підписання або ветування. Дякую. Так, ми не можемо так діяти, нам не треба нічого видумувати. Тобто є зараз загальна процедура. А є позиція президента, так? Ми маємо зараз розглянути і прийняти цей законопроект. Далі направити його до президента. Президент його підпише, далі ми підготуємо проект змін до закону і змінимо цей закон. Ми нічого не можемо зараз змінювати в тому, що ми отримали зараз. Будь ласка, Віктор Михайлович Пинзене. Шановні колеги, я хотів би ще раз привернути вашу увагу. Це проект не президента. Це проект, який народився в парламенті, який тут голосувався. Якщо ми проголосуємо тільки пропозиції президента, виникнуть колізії, тому що багато норм змінені. Змінені іншим законом, який змінював закон про бюджет. Тому те, що пропонується комітетом, по суті, прийняти нову версію закону, врахувавши пропозиції президента і врахувавши те, що дуже багато норм вже стали нормами закону. Їх треба вилучити з даного проєкту. Цьому немає потреби. Дякую. Хто хотів слово? Князевич, будь ласка. Шановний пане голово, шановні колеги, тут, звичайно, дуже непроста екстраординарна ситуація. Але, як на мене, Віктор Михайлович, якщо можна, я просив би уваги. Це мають бути абсолютно непоєднувані речі. Йде мова не про основний закон, не про сам бюджетний кодекс, а закон про внесення змін до бюджетного кодексу в певній частині. А ми хочемо в цьому законі про внесення змін в певній частині вирішити всі питання бюджетного кодексу. Це різні речі. Давайте будемо крок за кроком рухатись. Спочатку врахуємо пропозиції президента і в новій редакції закон про внесення змін в тій частині направимо на підпис. Але паралельно треба справді комітету було вже негайно напрацьовувати зміни після того, як був підписаний бюджетний кодекс, до вже бюджетного кодексу. Бо це ж різні площини. Ми говоримо зараз про різні правовідносини всередині одного бюджетного кодексу. Іде мова про суть всередину законопроекту, про що говорить президент, і про процедурні норми набуття чинності, фактично перехідні положення, про що говорить комітет. Тому зараз не варто поєднувати ці речі. Треба спочатку вирішити питання по суті закону, а далі думати про те, яким чином мають перехідні положення. Добре, що ми коментуємо пропозиції. Я пропоную таким чином, оскільки у нас зараз є, я думаю, що його треба повертати в комітет, допрацювати його в комітеті, внести узгоджені пропозиції і потім проголосувати вже так, як це має бути до процедури. Інакше зараз з голосу те, що ви говорите, може виникнути якби серйозні ускладнення. Тому я ставлю на голосування законопроект номер 0963 про повернення в комітет для розгляду і підготовки для розгляду Верховної Ради. Немає заперечень? Прошу ставити на голосування. Поверніть, узгодьте і внесемо. На повернення в комітет. В комітеті допрацюєте. Прошу голосувати. Прошу голосувати. ...270. Направлено до комітету. Я прошу розгляньте і внесіть узгоджені пропозиції. Цей законопроект, реєстраційний 0963, з пропозиціями президента. Будь ласка, наступний, шановні колеги, реєстраційний проект акта 0964, доповідає заступник міністра юстиції Бондарчук.
Далі співдоповідач, голова комітету Галасюк Віктор Валерійович. Будь ласка. Дякую. Шановний пане голово, шановні народні депутати, 13 травня 2014 року Верховною Радою України прийнято закон України номер 1257/7 про внесення змін до закону України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб підприємців щодо спрощення припинення юридичних осіб. Далі закон. Метою закону є скасування перешкод процедур реорганізації та ліквідації юридичних осіб, які перебувають на стадії припинення. Внесеними змінами до закону України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб виключено частину 2 статті 35, якою було встановлено, що з дати внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, далі ЄДР, запису про рішення засновників, учасників юридичної особи або уповноваженого ними органу щодо припинення юридичної особи, забороняється, зокрема, проведення державної реєстрації юридичної особи, засновником, учасником якої є юридична особа, щодо якої прийнято рішення щодо припинення та проведення державної реєстрації, змін до відомостей, що містяться в ЄДР, про місце знаходження юридичної особи. Зазначені зміни не узгоджуються з положеннями статей 81, 104, 105 та 111 Цивільного кодексу України, якими передбачено, що заходи юридичної особи, яка припиняється, спрямовані на погашення заборгованості та задоволення вимог кредиторів. Надання ж законом, що розглядається, можливості фактично створювати та проводити державну реєстрацію юридичної особи, засновником, учасником якої є юридична особа, щодо якої прийнято рішення про припинення, створює ризик передачі ліквідного майна від юридичної особи, яка припиняється, до іншої юридичної особи, що може унеможливити погашення заборгованості та задоволення вимог кредиторів через відсутність юридичної особи, яка припиняється, іншого майна. Друге. Стосовно пропонованого законом, що розглядається, скасування заборони на проведення державної реєстрації змін до відомостей, що зміститься в ЄДР, про місце знаходження юридичної особи, яка припиняється, слід зауважити таке. Зміна місця знаходження юридичної особи при проведенні заходів щодо її припинення ускладнить проведення перевірки відповідними державними органами Фіскальної служби, Пенсійного фонду України та фондів соціального страхування та може призвести до ухилення від сплати податків, зборів, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, страхових коштів. Крім того, надання можливості змінювати місце знаходження юридичної особи, яка припиняється, створює можливості для ухилення комісії з припинення юридичної особи, ліквідаційної комісії, комісії з реорганізації від виконання зобов'язань кредиторами. Третє. Перед прийнятим законом частина 11 статті 37 закону про реєстрацію доповнюється положенням, відповідно до якого, якщо в ЄДР містяться відомості про те, що така юридична особа має незакриті відокремлені підрозділи, державний реєстратор повинен одночасно внести до ЄДР відповідні зміни до відомостей про ці відокремлені підрозділи в частині належності до юридичної особи правонаступника. Тобто закон фактично покладає на державного реєстратора функції із внесення відомостей про відокремлені підрозділи юридичних осіб правонаступників на власний розсуд. Адже критерії розподілу відомостей про відокремлені підрозділи між юридичними особами правонаступниками відсутні. Наведена вище невизначеність в законі несе корупційні ризики і ризики зловживань з боку державних реєстраторів. Крім того, запропоноване законом внесення відомостей про відокремлені підрозділи юридичної особи не узгоджується з юридичною природою відокремленого підрозділу, який згідно з положеннями Цивільного та Господарського кодексів України не являється юридичною особою, а наділяється майном юридичної особи, що створила, і діє на підставі затвердженого положення. Також слід зазначити, що запропоноване положення закону не узгоджується з частиною 3 статті 28 закону про реєстрацію, якою передбачено, що виконавчий орган юридичної особи або уповноважена ним особа зобов'язані подати, надіслати поштовим відправленням з описом вкладення державному реєстратору за місце знаходженням юридичної особи повідомлення встановленого зразка про закриття відокремленого підрозділу. У зв'язку з вище наведеним пропонуємо закон відхилити. Дякую. Дякую. Чи є запитання до доповідача, шановні колеги? Немає. Голова комітету, співдоповідач Галасюк Віктор Валерійович, будь ласка. Дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні народні депутати, Комітет з питань промислової політики та підприємництва на засіданні 10 грудня розглянув пропозиції президента України до Закону України про внесення змін до Закону про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців щодо спрощення припинення юридичних осіб реєстраційний номер 0964, прийнятого Верховною Радою 13 травня.
Керуючись частиною 5 статті 133 закону про регламент, проаналізувавши пропозиції президента України, а також позицію Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради, комітет рекомендує Верховній Раді України погодитись з пропозиціями президента України та відхилити зазначений закон. В той же час члени комітету, беручи до уваги необхідність вирішення питання спрощення проведення процедури державної реєстрації в результаті злиття, приєднання, поділу, перетворення, прийняли рішення підготувати відповідний законопроект щодо внесення змін до проекту закону про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Такий законопроект членами комітету підготовлено та зареєстровано за реєстраційним номером 1416. Тому ми просимо підтримати рішення комітету та відхилити закон України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців щодо спрощення припинення юридичних осіб, реєстраційний номер 0964. Дякую. Дякую, пане голово. Шановні колеги, є пропозиція президента і пропозиція комітету відхилити даний закон. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця робочі. Шановні народні депутати, прошу зайняти свої робочі місця. Я зараз поставлю на голосування про відхилення закону реєстраційний номер 0964. Готові до голосування про відхилення законопроекту за пропозицією президента і підтримано комітетом? Прошу голосувати, шановні колеги, про відхилення. Про відхилення. ...236 відхилено. Дякую, шановні колеги. Згідно регламенту, до 12.30, мені вже підказують, до 12.30 я оголошую відповідно до регламенту перерву. Дякую.